найважливіше, що сталося в Раді, це прийняття закону про ринок землі, який викликав дуже багато розмов. Чому, в першу чергу, чому саме вночі приймало? Отже, найосновніші моменти, що з липня 2021 року скасують мораторій на продаж аграрної землі. Друге, аграрії зможуть купувати не більше 100 гектарів в одні руки. Втім, з 23-го року обмеження становитиме 10 тисяч гектарів в одні руки. Третє, із 21 по 23 рік купувати агроземлю зможуть тільки фізичні особи. Четверте, компанії, власниками яких є громадяни Росії, не зможуть купувати українську землю. П'яте, першочергове право на купівлю земельних паїв матимуть їхні орендарі. Шосте, у перші два роки діятиме заборона на продаж державної землі. І сьоме, право іноземців купувати землю вирішуватиме референдум. Незважаючи на нього, іноземці не зможуть купувати землю ближче, ніж 50 кілометрів до кордону. Дуже багато думок про те, потрібно було відкривати, не потрібно було відкривати. Одним із тих, хто чи не найбільше критикував це рішення, стало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І зараз з нами на прямому зв'язку є голова ВО «Свободи» пан Тягнибок. Пане Же, чому ви так вважаєте? Адже ну, багато було розмов про те, якби не цей закон, нам би ну, ми б не змогли сподіватися на транш від Міжнародного валютного фонду, а без нього не зрозуміло, що було би з нашою економікою. Доброго вечора, студія, доброго вечора, товариство. Насправді дуже багато маніпуляцій, дуже багато брехні і пересмикування фактів. Перш за все, надзвичайно стратегічно важливий закон про обіг землі сільськогосподарського призначення ухвалювався не просто в так званому турборежимі, який започаткувала так звана влада «Слуг народу», але він ухвалювався з величезною кількістю порушень українського законодавства, регламенту Верховної Ради України, фактично під покровом ночі. І зрозуміло, що ухвалювався в той момент, коли значна частина суспільства, а я хочу нагадати, що за різноманітними соціологічними опитуваннями приблизно 75, а то й більше відсотків українців проти ухвалення було цього закону, не мала можливість протестувати, використовувати свої конституційні права і протестувати проти ухвалення подібного закону. Ви знаєте, що цей закон хотіли ухвалити представники влади і ранішої, і позаранішої, тобто це ще було і за часів Януковича. Дуже активно Янукович виступав за впровадження ринку землі, але саме тиск вулиці цього не дав зробити. Пізніше, після Революції Гідності, також були відповідні наміри влади на чолі з Порошенком це провести. Також цього не вдалося зробити. Ну і тепер, не просто під покровом ночі, а використовуючи карантин, використовуючи неможливість людей протестувати, вони таки протягнули шантажами, брехнею, неправдою, обманом і розповідями про те, що нібито нам загрожує дефолт, і про те, що нібито в нас щось вимагає Міжнародний валютний фонд. Пане Олеже, а чому ви проти? От конкретно по пунктах, щоб було зрозуміло аудиторії. Перш за все, земля сільськогосподарського призначення, якої в нас залишилося не так багато, тому що 71% земель сільськогосподарського призначення це вже є паї, тобто вони є вже у власності громадян. Залишилося фактично 26% державних земель нерозпайованих. Вони повинні здаватися в оренду, вони повинні здаватися в довгострокову оренду із правом родинної спадщини. Друге, ці паї, які є в українських селян, якими вони дійсно мають право розпоряджатися, продавати чи здавати в оренду, вони фактично будуть продані, ви побачите, що це буде по факту, вони будуть продані за безцінь. Враховуючи те, що сьогодні український селянин перше знаходиться в зубожілому стані, українські селяни сьогодні не мають такої можливості на аукціонах чи будь-де інше перемогти в них і купити землю в олігархів-латифундистів. Ну і ми прекрасно розуміємо, що сьогодні за відсутності правової системи, за відсутності справедливої судової системи, до речі, навіть те, що фактично селяни не зможуть використати якісь можливості кредитування для того, щоб купити цю землю. В результаті ця земля опиниться в руках олігархів-латифундистів. Спочатку буде скуплена за безцінь земля, яка належить сьогодні селянам в якості паїв, а потім, після 24-го року, коли буде дозволено в одні руки фактично скуповувати 10 тисяч гектарів землі, що є абсолютно неприпустимо, вона повністю буде забрана в українців.
І в даному випадку варто просто проаналізувати, що для чого Зеленському було потрібно отак торпедувати питання продажу землі. Ну, перш за все, Зеленський і «Слуги народу» отримали цю владу завдяки олігархам, які їх проштовхували. І одне з основних завдань, яке їм було поставлено, це було завдання, власне, роздерибанити українську землю і українські стратегічні підприємства. Другий момент. Оці всі залякування, що нібито Міжнародний валютний фонд нам не дасть кредитів і буде оголошений дефолт, це величезна маніпуляція. Навіть якщо зайти на сайт Міжнародного валютного фонду, ми побачимо інтерв'ю представника в Україні МВФ, який чітко говорить, що вимога, ви ж розумієте, МВФ ставить основну вимогу до позичальників, що мусить сходитися дебет з кредитом, що не має бути дефіциту в державному бюджеті. І коли позичає Міжнародний валютний фонд, я ще раз хочу наголосити, це не є просто так, вони гроші дають Україні. Вони позичають гроші, і нам доведеться ті гроші рано чи пізно віддавати. А що таке є дефолт? Дефолт – це є фактично стан в кредитних відносинах, який стає, коли позичальник не може повернути те, що він позичив. І зрозуміло, є абсолютно смішно, коли ми, розуміючи, що нас лякають нібито дефолтом, а ми ще і ще позичаємо Міжнародного валютного фонду. Тобто рано чи пізно доведеться все-таки віддавати. Другий момент. Міжнародний валютний фонд вимагав першочергово, щоб був ухвалений оцей так званий банковий закон, який говорить про те, що необхідно повертати, що, скажімо, що має бути заборона при поверненні майна банків і самих банків після проведення націоналізації. Ну, зрозуміло, що йдеться про Приватбанк. А питання земельної реформи – це була пропозиція української сторони, а не вимога Міжнародного валютного фонду.